вчорашнього дня розпочаті роботи по ремонту асфальтобетонного покриття на вулиці Софіївській. Роботи будуть проводитися на ділянці від вулиці Перемоги до вулиці Небесної Сотні. На цій ділянці ми видалимо асфальтобетонне покриття в місцях, де були проводились роботи на інженерних мережах, буде підсилена основа, після чого буде вирівняний профіль дороги, влаштований вирівнюючий шар асфальтобетону, і зверху буде влаштоване вже асфальтобетонне покриття, і після чого буде нанесена дорожня розмітка. Тобто роботи будуть проводитись на цій ділянці комплексно. Дуже добре. Така дорога, що вона часто використовується людьми. Нові будинки построєні. Тому треба, щоб була нова дорога.